Вітаю вас, друзі! Учора абсолютно відірваний від реальності поїхавший дегенерат Владімір Путін раптово згадав, що потрібно посилювати протиповітряну оборону так званої Російської Федерації. Но это значит только одно, что нам нужно укреплять систему ПВО. Воно й не дивно, адже українські дрони та ракети летять усе глибше у так звану Російську Федерацію. Учора вперше було оголошено ракетну тривогу на Ямалі за понад 2000 кілометрів від кордону із Україною. І ще ракетна безпека була у Єкатеринбурзі. Знову. Ну что, ребят, я опять проснулась, только 5 вечера, город Екатеринбург, и у нас опять сирена. Давайте, я жду ваши огненные комментарии. Але росіяни не вгадали. Невідома ракета долетіла до Республіки Чувашія та вибухнула у місті Чебоксари неподалік від оборонного заводу. Чим більше ми завдаємо ударів у глиб так званої Російської Федерації, тим більше росіяни та їхні прибічники хочуть миру і розуміють, що вони не здатні перемогти Україну. И выиграть в этой войне, когда наносятся удары по тылам, очень сложно. Ну а тим часом внаслідок системних дій Сил безпеки та оборони України російські окупанти у тимчасово окупованому Криму опинилися у пастці. Что за свинство такое? Отношение к людям. Ми із вами про усе це зараз обов'язково поговоримо. Буде дуже цікавий випуск, але спершу я закликаю вас, звісно, підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, і задонатити на Русоріз. Рекомендую кидати 200 гривень або більше, тому що у такому випадку ви будете брати участь у розіграші ось оцих чудових прикрас з нагоди Дня Києва. Реквізити, як завжди, в описі до цього відео. За старою доброю традицією, вночі Сили безпеки та оборони України здійснили масовану атаку на так звану Російську Федерацію. Було завдано ударів по нафтобазі у місті Армавір. А ще дуже масована атака цієї ночі була у Таганрозі. І ви просто послухайте, як прекрасно звучить оце місто, коли туди завітали українські дрони. Місцева окупаційна адміністрація у Таганрозі повідомила, що цієї ночі внаслідок атаки БПЛА загорівся танкер, порт, резервуар із паливом та адміністративна будівля. Але це далеко не все. Ви можете бачити оці прекрасні кадри, як було дроном атаковано той самий танкер, він загорівся, а ще сили безпілотних систем знищили «Іскандер» та 2 літака Ту-142 на військовому аеродромі у Таганрозі. Для вашого розуміння, Ту-142 – це дальній протичовновий літак на базі стратегічного бомбардувальника. Нові Ту-142 Російська Федерація не виробляє. Серійне виробництво тривало із 1968 по 94 рік, після чого остаточно було завершене. На бойовому чергуванні в Російської Федерації було 15-20 таких бортів, ну а тепер, очевидно, мінус 2. Ну і щодо «Іскандеру», я гадаю, нікому не потрібно пояснювати, чим небезпечна російська балістика. До речі, найчастіше із Таганрога б'ють балістикою саме по Дніпру, тож, гадаю, дніпрянам буде дуже приємно дізнатися, що пускову установку на бойовому чергуванні було знищено воїнами першого окремого центру сил безпілотних систем. Прекрасно! Проте це не усі хороші новини за попередню добу, тому що українські дрони також атакували і нафтобазу у Феодосії. Там виникла пожежа. Я нагадаю, що від цієї нафтобази вже практично нічого не залишилося. Там буквально були останні пара резервуарів. Такі удари мають дуже велике значення, тому що через українські атаки на цю нафтобазу, через удари по російських НПЗ, а ще внаслідок перерізання російської логістики у тимчасово окупованому Криму зараз дуже тяжка ситуація із паливом. Короче, бензина нет нигде. Есть сотый по 110. И на этом все. Все. Про дуже тяжку ситуацію із пальним повідомив представник російської окупаційної адміністрації в українському Севастополі і заявив, що бензини марки 95 та 92 закінчилися.
Сам Аксьонов вже написав, що зараз можна отримати бензин у тимчасово окупованому Криму не більше, ніж 20 літрів на добу у одні руки. Если в сторону Красноперекопска ехать, начиная с Джанкоя, бензин отсутствует вообще любой. Ни 92-го, ни 95-го, только дизельное топливо. И то на некоторых заправках вообще все отсутствует. На деяких АЗС у тимчасово окупованому Криму бензин трошки з'являється, але відпускають його тільки по талонах. А талони є не у всіх. Объявили, что будут заправлять только по талонам. Значит, все сейчас встали, никто отъезжать не будет. Что за шарашкина контора? Что за свинство такое? Отношение к людям? Інколи російські бензовози прориваються до тимчасово окупованого Криму, заїжджають на АЗС і там з'являються величезні черги, навіть вночі. Нет бензина. Поэтому тут стоит такая очередь, потому что на одной из заправок появился бензин. Чтобы вы понимали, на часах 23. Фактично зараз усі росіяни, які їдуть до тимчасово окупованого Криму, опиняються у такій собі пастці, адже доїхати туди вони ще якось можуть, а виїхати зась. А хотят что учитывать, вот так проехаться вдоль Крыма и бензина нету, а на обратный путь вам не хватит. Ситуація дійшла до того, що бензин у тимчасово окупованому Криму почали перепродавати на сайтах оголошень. У місцевих чатах бунтують, питають, чому так відбувається. Ну, як сказати. Вон они. 3. Тут Сергей Михайлович в шоке. О, разворачивается. Все, выезжают. Оттуда летят туда куда-то. Ви щойно могли бачити трасу, яка веде до тимчасово окупованого Криму у Запорізькій області, на тимчасово окупованих українських територіях. І там останнім часом дуже активно працюють українські дрони та вибивають російську логістику. А росіяни не мають інших шляхів для того, щоб завозити, зокрема, бензин до тимчасово окупованого Криму, адже Служба безпеки України неодноразово атакувала Кримський міст і після того там заборонили проїзд вантажному транспорту. Тож ситуація складається, м'яко кажучи, не дуже. Українські удари по російській логістиці викликають паніку серед росіян. А ще невідомі безпілотники почали скидати на цю трасу міни. Ви уявляєте? По всей дороге. Деякі росіяни дуже обурені, вони кажуть, що українці – справжні фашисти, раз вони розкидають із безпілотників міни на трасу, але я маю нагадати, що першими почали робити це саме росіяни. Вони самі публікували відео, як шахеди скидають на українські дороги міни. Такі шахеди неодноразово, до речі, збивали за допомогою тих дронів-перехоплювачів, на які ви донатили. Тому задонатьте іще. Для того, щоб хоч якось організовувати військові перевезення, російські окупанти почали маскувати свій транспорт під цивільний. Щоправда, як ви можете бачити на цьому фото, їм це вдається, ну так собі. Удари по російській логістиці, а ще значний дефіцит бензину у тимчасово окупованому Криму викликає значну соціальну напругу. І щоб її хоч якось збивати, тимчасово живий зрадник України Подоляка закликає не перебільшувати проблему. Мовляв, ті удари, вони взагалі-то не становлять великої загрози, та і їх майже не було. За май месяц, который вот это шум, истерика есть, было менее 10 поражений, по-моему, 7 или 8. 7 или 8 поражений, которые были на трассе, то есть за 30 практически дней, то есть где-то одно поражение в 4 дня. Щоправда, українські аналітики нарахували тільки за останні дні майже 100 ударів по російській логістиці на трасі, яка веде до тимчасово окупованого Криму, і це тільки по тих відео, які були опубліковані. Росіянам дуже тривожно. Вони переживають, що атаки на логістику можуть спричинити також і обвал фронту. Мы уже неоднократно говорили про проблему юга России. Ситуация становится там все более, так сказать, угрожающей. Особо тревожно. Андрей Викторович, тревожно. Тревожно. Сейчас паритет дронов выглядит таким образом, что на каждого нашего бойца приходится по 20, 30, а иногда до 70 дронов противника. Ну, я особисто наразі від таких оцінок утримався би, тому що, щоби фронт у росіян почав валитися, потрібно набагато більше
зусиль, сил та засобів, тим паче, що ворог буде адаптовуватися, він буде зараз натягувати антидронові сітки, буде більше розставляти екіпажів із перехоплювачами. Тому тим паче зараз дуже важливо дати українському війську більше дронів, щоб на кожного російського окупанта було одразу по кілька сотень українських БПЛА. І я дякую вам за те, що ви посилюєте постійно кожен день дронові спроможності Сил безпеки та оборони України, які за минулу добу завдяки вам отримали ще 410 нових FPV. Сили оборони Півдня висловлюють щиру подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка», а також небайдужим людям, які постійно долучаються до збору коштів за надання нам 20 зенітних FPV-перехоплювачів. Завдяки вашій підтримці небо Херсонщини стає чистішим. Разом до перемоги. Вітаю! Ми бійці роти безпілотних систем 1-го батальйону 12-ї бригади. Хочемо висловити подяку спільноті Стерненка за надані дрони. Слава Україні! Бажаю міцного здоров'я. Ми бійці батальйону безпілотних систем «Роніна». Висловлюємо свою подяку Сергію Стерненку та благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані 370 дронів, які будуть допомагати нам знищувати русню. Слава Україні та разом до перемоги! Героям слава, дорогі друзі! Російські окупанти планують і далі займатися терором проти нашої країни. Зараз вони готуються до нової масованої комбінованої повітряної атаки. Бережіть себе і максимально допомагайте силам безпеки та оборони України. І Україна переможе!